Лікуватись граючись тепер будуть маленькі пацієнти Центру комплексної реабілітації «Мальва». Їх арсенал поповнився ще однією м'якою кімнатою. Це подарунок від латвійських волонтерів. Що то за така чудо-кімната? Та що ще в своїх гуманітарних бусах привезли благодійники до Дніпра, наша Ніколь Савченко розповість. У реабілітаційному центрі «Мальва» Ельдар вперше. Хлопчику 6 років. У нього аутизм. Менше стало розвиватися, менше розмови. Я замітила, ні хлопок, ні. Я йому хлопок діла, він нічого не бігає, гуляє. Йому Ельдар, він теж бігає, гуляє. Потім говорю, на ім'я не відзначав, на хлопок не дійсно, в очі не смотрів. Та не все втрачено. Ельдар може повернутися до звичайного життя, говорять лікарі. Та для цього малому треба не просто відвідувати реабілітаційний центр, а жити в ньому. Найбільше у центрі малому подобається сенсорна кімната. Хлопчик у захваті від яскравих розвивальних іграшок. Скоро тут з'явиться ще одна. Благодійна латвійська організація «Наше гніздо» привезла до центру 2 буси обладнання. Дітям з інвалідністю ми привезли кімнату реабілітації і кімнату відпочинку для дітей. І ми привезли тільки 1/3 частину. Оформляємо намного більше транспорт, щоб перевезти ще багато і все остальное. Крім якої кімнати, волонтери привезли ще іграшки та меблі. Різні такі, скажімо так, додаткові речі у вигляді тих самих килимків спеціальних, на яких дітках можуть босоніж ходити. І знову ж таки, це як тактильна сторона, яка теж покращує сенсорну стимуляцію. Тут є і на фізичну кімнату реабілітації такі кульки, де дітки можуть лягати, знову ж таки, кататися, тобто додатково стимулюючи фізичну активність. Допомога з Латвії дозволить, по-перше, узатишнити місця перебування дітей з інвалідністю та їхніх батьків, а по-друге, допоможе фахівцям реабілітовувати діток. Це як може бути фізична терапія, ерготерапія, наприклад, яку ми впроваджуємо. Також це масажі, наприклад. Також ми можемо допомогти психолого-педагогічній реабілітації. Тобто там у нас є додаткові обладнання, які допоможуть, наприклад, інтегрувати особу з інвалідністю в наш соціум, а знову ж таки отримати якісь нові соціальні навички. Наскільки така допомога для діток з інвалідністю важлива, благодійники знають не з чужих вуст. Внука волонтерки Райни – аутизм. Йому 11 років, і я знаю, що це таке, що це означає. Це необыкновенний м'яч, це щось таке намного більше. Для цих людей це безцінна річ для реабілітації. До реабілітаційного центру Райну запросила Ксенія, керівниця благодійного фонду «Для тебе». Організація вже впродовж 5 років допомагає новонародженим діткам, лікарням, самотнім мамам, малозабезпеченим та багатодітним сім'ям. Я запросила свою вже подругу, ми здружилися, Райну Богужу із Латвії. Я розповіла, що є такий у нас центр в місті Дніпро, що є такі діточки нашого міста, які потребують допомоги. Тобто хочеться зробити цей процес реабілітації якісним, щоб він виходив на інші рівні, наближався до рівня Європи. У цьому центрі Райна вперше. Та до України приїздить щомісяця. Зі своєю командою допомагає не лише діткам, а й українським біженцям та військовим. Латвійський народ теж знає, що таке окупація під Росією, знає, що таке репресії під Росією, що таке, коли людей без особого вимисла вивозили з країни. І я знаю одне, що тільки в місті ми можемо пережити цю біду, тільки в місті ми можемо побідити агресора, тільки в місті ми можемо бути сила. Саме тому балтійські волонтери будуть частими гостями у Мальві. До речі, отримати тут допомогу можуть дітки з інвалідністю та малеча до 4 років з ризиком отримання інвалідності. Всі послуги центру безкоштовні, а заявку на реабілітацію можна подати через управління соцзахисту. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».